Музиканти мені кажуть, що музиканти йдуть. Не треба, не треба. Вон, музиканти йдуть. Вон, вон, вон. О! Їх три більше не буде. Добрий день, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добре. Ну що, покажуть такі приїхати і поїхали. Одного на капоті треба. Вон там стоїть автобус далеко. Вася тікає нас мені з камери, не бачу, що в автобус. Вон там автобус стоїть. То я Вадима посажу, так Вадима їде. Вже втягнули. Скажи, чи приїжджаєте до магазина, повертайте вліво. Так. Знімає рекс. Засинало село, тихо день говоряв, вітер листя гортав, я тебе тобі я кохав. Тихо день говоряв, вітер листя гортав, я тебе тобі я кохав. Дякую.
Пані бігом до ринечка, хопа!
Раз, два, три! Іван Давидович, старший дружба Давидович, не? О! Раз, два, три! Далі музика Вірова, ширше коло, більше темпу, більше житті! Вітя, не мішай! Ширше коло, музика, більше темпу, більше темпу! Пішли всі по колу, пішли всі, не спиваємося в кучу. Два, три. Два, три, помінялися парами. Мужчина, прошу до віника. Прямо віник під ноги падає в'є. Віник, господаря, відчуває.